Маркіян Шашкевич, читанка для діточок. Укладач Ярема Гоян. Байки та повістки у виконанні вчителів та учнів з Золочівського закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів номер 2 імені Маркіяна Шашкевича. Маркіян Шашкевич, воли. Початок лиха буває милий і солодкий, але кінець тяжкий і гіркий. Не хотіли воли навесні в ярмі ходити, восени не хотіли соломи до стодоли стягати. І що з того вийшло? Господар взимку, не маючи з чого жити, порізав воли і поїв. Любіть Україну, шануйте її патріотів, читайте отця Маркіяна Шашкевича.